Свіжим ідеям правильну форму. Конкурс соціальних ініціатив «Ми – це місто» вже визначився співфіналістами. Тепер черга дати їм необхідні знання. Ділитися ними члени експертної ради будуть на спеціальних тренінгах. Люди мають зрозуміти, що проєкт – це те, що дає не сію просто на дану хвилину якусь результативність, а дають ефект, який допомагає людям і надалі розвивати ту чи іншу діяльність, розвивати ту чи іншу соціально активну тему у нашому регіоні. Тренінги проводять окремо для кожного напрямку конкурсу. Цього разу у Палаці культури металургів зібрали учасників, які подавали проєкту на тему культури, освіти, спорту, волонтерства та патріотизму. Серед присутніх є й ті, хто пробує свої сили не вперше. Ми вигравали вже проєкт, і завдяки гранту комбінату ми навчаємо дітей безкоштовно розмовній англійській мові. Ми прийшли на тренінг для того, щоб ще раз перевірити якість виконання нами заявки, почути коментарі експертів, почути коментарі інших учасників проєкту і може щось для себе ще підкреслити і виправити, поки є можливість. У цьому сезоні кількість поданих заявок на участь у конкурсі сягнула рекордної кількості – 420. З них півфіналістами стали 150. На реалізацію ідеї організатори виділять 5 мільйонів 700 тисяч гривень. Для перемоги, крім хорошого проєкту, необхідно ще правильно його представити. Важно сегодня проговорить все вопросы и подготовиться к публичной защите. Это и обсудить, как нужно доработать и расшифровать бюджет заявки, доработать. Сейчас такой этап, когда еще можно изменить многое, так чтобы проект на защиту вышел уже отшлифованным, готовым, чтобы идея была раскрыта и экспертам было все понятно. Особливо корисний тренінг для тих, хто вперше долучився до конкурсу. Це можливість почути поради експертів, аби якомога краще підготуватися до захисту проекту. По-перше, досвід. Досвід – це саме головне. Ну, а також перемогу. Хочеться перемогти для того, щоб наші діти займалися спортом, відлучилися від ноутбуків, комп'ютерів. Ми подали проєкт «Мобільний центр тренувальний» для того, щоб в Запорізькій області більше показати, на що здатний спортивний туризм і заохотити дітей займатися цим видом спорту. Публічний захист проєктів півфіналістів конкурсу «Ми – це місто» стартує 11 червня. Кіра Овес, Марія Маракелян, Олександр Гоц, ТВ5.